Карантин держслужбовцям не завада. Обласні, районні, міські обранці зобов'язані збиратися на сесії для обговорення актуальних народних питань. Так, сьогодні 26 районних обранців Виноградівщини зустрілися на 41-й сесії 7-го скликання. Засідання розпочали із обговорення депутатських запитів. Після затвердили порядок денний за основу. Депутати підняли на сесії питання послаблення карантину. Мовляв, представники бізнесу наразі в кардинально різних умовах. Великий вправно функціонує, малий на межі загибелі. Просимо дослухатися до наших вимог для поставлення карантинних обмежень і надати можливість, а саме працювати малому бізнесу, включаючи всі сфери послуг. Що ви конкретно хочете зараз від мене почути? Які будуть пом'якшення? Я не уповноважена людина для тебе говорити, про які будуть пом'якшення, оскільки вони реалізовуються постановою уряду. Але як тільки вони будуть урядовані, скинуті на область, з області на район, ми однозначно їх зможемо застосувати. Голова райдержадміністрації також наголосив, що випадки COVID-19 на Виноградівщині зростають щоденно. З 8 квітня по 5 травня зареєстровано 25 лабораторно підтверджених інфікувань. А тому треба дуже обережно підходити до поставлення обмежень. Та більшість представників депутатського корпусу все ж аргументувала інше. Ви чекаєте рішення обласної комісії. А наш тоді наша комісія районна. Тоді нашу районну нашу комісію тримати. У мене таке питання. Якщо ми не будемо реагувати, тільки будемо чекати, коли нам дадуть добро на те, щоб відкрилися ті підприємці, які ще можуть відкритись, і невідомо, якщо вони відкриються, чи вони будуть мати змогу продавати, і для кого вони будуть продавати той товар, який, наприклад, сезонного характеру, вони вклали кошти, взяли кредит, орендують приміщення, платять зарплату. Ми мусимо самі, якщо зверху не йде ніяка допомога, якось реагувати на цю ситуацію. Я пропоную тут присутнім районним депутатам звернення підготувати захист підприємців. Зрештою, районні обранці одноголосно прийняли рішення про звернення депутатів Виноградівської райради. Після до слова запросили голову РДА Василя Кіша. Він звітував про пророблену роботу. Коротко інформувати, 7 сторінок у мене коду на 4, звіт був поданий 14 лютого на День Валентина. І я готовий, в принципі, повністю прочитати вам весь цей текст. Після 10-хвилинного монологу районні обранці попросили пана Василя перейти до суті і дати відповіді на актуальні питання, що цікавлять депутатів. Адже, на їх думку, є чимало очевидних недоліків у роботі очільника райдержадміністрації, ба більше – бездіяльність. У 2016 році ми приблизно виділили на закупку обладнання для виготовлення закордонних паспортів і внутрішніх біля 300 тисяч гривень. В минулому році, в 2019-му, знову 300 тисяч гривень. І по сьогодні це воно у вас у ЦНАПі не працює. Ця послуга, на відміну від інших ЦНАПів районних адміністрацій, які кругом можна пройтися і в Шавою, і в Уст, і в Берегово. І ті 600 тисяч, які виділені сесією районної ради, воно там мертвим грузом сидять, стоїть, чи сидить, чи що там робить, вже третій рік, четвертий. Якщо кожен є, які ваші бачення, чому воно не працює? Депутати всі, і я в тому числі, ми голосували за це, бо ми бачили, що то за кілька днів має запрацювати, і ми не будемо бачити ті черги, ті незручності у міграційній службі. Ми розуміли, що воно розвантажує. Повну відповідь ми не тільки вам надамо, але цю відповідь ми надамо. Все, повну відповідь дали. Вас чекали. Да. Все, я розумію. А ви не хочете відповідь іншої? Тобто ви не хочете? А я вас кілька відповідей. У нас багато відповідей, однозначно. Ви нічого не зробили для того, щоб вона працювала. Я вам говорю так, як є. Василь Іванович постійно ходить, він переконував нас, що 1 січня воно запрацює. Тут депутати всі присутні. Дайте ще 300 тисяч, 1 січня побачите, почнуть видавати перші паспорта. Воно не працює. Розумієте, яка була ситуація до ці 20 днів, до 19 року і після. Ми спочатку регулювали всі відносини з вами, і з освітніми самоврозами, до яких ми, я впевнений, зараз підійдемо і заради чого це все, це шоу, так? Нема питань. То ви просто по порядку. Ну, Василь Васильович, у нас зараз відбувається сесія районної ради. Якщо ви вважаєте, що ви прийшли на шоу, то я так не вважаю. Нас, як депутатів, цікавить усіх, в якому статусі перебуває колишній перший заступник Костолєба Веремчук. Вона перепризначена, чи перший заступник, чи не перший, в якому разі вона отримує гроші з державного фонду. Перший заступник і її заява на розгляді, доки її заява на розгляді, доти вона продовжує свою діяльність.
згідно з усіма нормами. Ви притягнули до відповідальності дисциплінарній, де ви мали безпосередні повноваження в частині ваших делегованих повноважень по функціонуванню закладів освіти до голови ліквідаційної комісії, бо цей хаос створений лише у зв'язку з ліквідацією, яка була підписана, розпорядження, яким підписано було на той час ВО, а зараз вашим першим замом. До слова, у депутатів було ще чимало претензій до виконання головою РДА своїх службових зобов'язань. Підбиваючи підсумки, зазначимо, що більшість обранців вкрай незадоволені його роботою. Більше інформації на цю тему у наших наступних випусках.